трагедія трапилась 20 травня у селі Росоха Чортківського району. Металева знахідка, яку приніс додому 68-річний місцевий мешканець, виявилась смертельно небезпечною. Під час розбирання вибухонебезпечний предмет вибухнув. Через це пенсіонер загинув на місці у власному будинку. Власник будівлі, ймовірно, розбираючи вибухонебезпечний предмет часів Другої світової війни, спричинив вибух, в результаті якого він загинув на місці події. Рятувальники звертаються до мешканців Тернопільщини. Якщо ви знайшли предмет, схожий на вибухонебезпечний, не чіпайте, не перекочуйте і не намагайтесь розбирати його. Нехтування правилами безпечної поведінки часто призводить до летальних випадків. Якщо ви виявили небезпечний предмет або підозрілий предмет, ні в якому разі не торкайтесь його руками. Не можна його транспортувати чи перевозити в інше місце. Необхідно обгородити, повідомити представників рятувальної служби, представників міліції та органів місцевої влади. Після того, як предмет обгородять, потрібно встановити охорону, щоб ніхто не міг випадково на нього наткнутися, і чекати прибуття фахівців.